У Надвірній, як і в усій Україні, пройшло відзначення Дня Гідності і Свободи. Третій рік поспіль, 21 листопада, українці вшановують одну з нових, але знакових дат в історії України. Цей день встановлений з метою віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004-го під час Помаранчевої революції та в листопаді 2013-го, лютому 2014-го Революція Гідності стали на захист демократичних цінностей, національних інтересів України та її європейського вибору. Піком Революції Гідності стали криваві сутички в центрі Києва та вбивство багатьох євромайданівців, які увічнені в історії України як герої Небесної Сотні. За них священнослужителі різних конфесій нашого міста спільно з громадою та учасниками урочистостей Дня Гідності відправили панахиду та склали молитву. Виступаючи, зазначили, що дві історичні події останнього десятиліття однакові за ідеєю, але різні за ціною ідеї, бо в останній полягла Небесна Сотня. Сьогодні на четвертому році, коли ми відзначаємо ті буремні події і їх початок, зрозумілим для нас стає те, що слова нашого славлення «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу» справдилися якраз в лютому місяці 2014 року. Що було передумовами до цього? Всі ми пам'ятаємо режим Януковича, який знущався з українця, який настільки пропагував все російське і Московію нам, що в лютому місяці і в листопаді 2013-го це переповнило всю чашу терпіння. І ми всі стали на захисті якраз нашої з вами свободи. А ціною тієї свободи стали смерті наших героїв Небесної Сотні. Ми всі пам'ятаємо передумови. Це і податковий майдан, це мовний майдан. Ми всі пам'ятаємо харківські угоди, яким Крим передали Росії ще на 50 років у власність. І це якби стало передумовою того, що ми сьогодні маємо його анексію. Ми всі це добре розуміли, але ніхто не міг повірити з нас, що українець настільки свободолюбивий і повстане проти режиму, і повстане такою силою, що режим впаде, прийде нова влада, прийдуть нові вимоги, нові ідеали. Але чи будуть вони реалізовані? На жаль, ні. Сьогодні всі ми з вами проживаємо в часі контрреволюції. Це такий час, коли оті недобитки злочинного режиму Януковича, перебуваючи при владі, назвавшись чи то опозиційним блоком, чи будь-якою іншою політичною силою, далі роблять розруху і на сході нашої держави, і так само тут, на місцях. Ми всі з вами маємо розуміти, що тільки в єдності, так як це було у 2013-2014 роках, ми зможемо подолати і зможемо відстояти нашу Україну. 21 листопада 2013 року акції протесту прокотились по всій Україні, але це був співочий і танцюючий, як ми його називаємо, Євромайдан. Так, ми хотіли відстояти свою свободу вибору жити в європейській державі. Але так, як поступив режим 30 листопада, це вже було знущання над нашою гідністю, знущання над гідністю українця, знущання над гідністю домінуючої нації, яка має жити тут, на своїй Богом даній землі, і вона має диктувати умови. В сьогоднішній день хочу звернутися до всіх представників влади, всіх рівнів. Ми маємо розуміти одне. Якщо у 2013-2014 році повстала вся Україна, воювали тисячі і готові були вмирати сотні, то через 4 роки все змінилося. Готові воювати мільйони і тисячі готові помирати за українську державу, за національну ідею, за нашу свободу і за нашу гідність. Слава Героям Небесної Сотні! Слава Україні! Героям слава! Немає свободи людини без свободи народу. Немає свободи народу без свободи людини. Ці слова, які чітко відображають сьогоднішній стан нашої держави. Всечесні отці, шановні воїни визвольних змагань, шановні учасники
російсько-української війни, шановні студенти Надвірнянського коледжу, представники Надвірнянської самооборони, сьогодні активна громадськість міста і району. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що події на зламі 2013-2014 року, які сьогодні називаємо Революцією Гідності, були дуже доленосним і відіграли велике значення для нашої держави. Саме у 2013 році тодішній режим Януковича, який змінив проєвропейський на проросійський вектор, обманув український народ. Саме тисячі українців повстали проти злодійного режиму, який в першу чергу гнобив український народ. Зробив все для того, щоб Україна не відбулася. Саме у 2013 році, коли ми ці дні називаємо днями гідності і свободи, повстала вся Україна. Повстала вся і Надвірна. 30 листопада 2013 року золоті слова викопані на стелі Героїв Небесної Сотні. Це початок Революції Гідності в нашому місті, в нашому районі. А хто ж її починав в нашому місті? В першу чергу, рушійною силою, локомотивом всіх починань було студентство, активна молодь Надвірнянського коледжу, малий і середній бізнес, організації промислові, школи, позашкільна освіта і вся небайдужа громадськість нашого міста, яка, сформувавши загони самооборони, волонтерським методом направляла людей на Київський Майдан і захищала європейське майбутнє нашої держави. Сьогодні, коли наші співвітчизники захищають нашу Україну на східних теренах, коли вся Європа, весь світ підтримують, в першу чергу хочемо висловити слово вдячності тим, які сьогодні, віддаючи своє життя, все робили для того, щоб Україна змінилася. І вона змінилася. Ми хочемо її бачити проєвропейською, незалежною, а саме головне – мирною. Революція Гідності – ці слова, які ми сьогодні згадуємо. Революція Гідності, яка об'єднала дві революції. Революцію 2004 року і 2013-2014 року. В одне велике свято – День Свободи і День Гідності. Саме ці дні заплачені великою кров'ю героїв України, героїв Небесної Сотні, героїв національно визвольних змагань і сьогодні героїв, які захищають українську землю від російського агресора-окупанта і роблять все, щоб Україна непоборна, непохитна і незалежна. Шановні студенти, шановні ліцеїсти Прикарпатського військово-спортивного ліцею, ви робите і творите історію, її долю і нашої держави Україну. І саме головне, що як і у 2013 році, Революція Гідності не закінчилась. Вона перейшла на східні рубежі нашої держави. На східні рубежі, де сьогодні ми захищаємо свою незалежність і свою територіальну цілісність. Сьогодні з нами герої визвольних змагань. Сьогодні ми були свідками останніх подій, коли на 25-му році в незалежності ми реабілітовуємо героїв України, які віддали 33 роки таборів, які 69 років боротьби за українську незалежність реабілітовують. Іде розмова за Мирослава Симчича. І сьогодні Україна має бути пропитана всім українським, всіма героями, які захищають українську незалежність і цілісність. Шановні надвірнянці, сьогодні, коли ми згадуємо Героїв Небесної Сотні, і сьогодні, коли ми відзначаємо День Гідності і Свободи, золоті слова, які були виписані в історії нашої держави. Сьогодні ми перед прийдешнім поколінням, перед поколінням Героїв Небесної Сотні, героїв визвольних змагань, ми маємо все зробити, щоб ідеали Героїв Небесної Сотні не пропали даром. І та кров, яка пролита Героїв Небесної Сотні, завжди нам згадувала про ті події 2013-2014 року, по яких Україна змінилася. Сьогодні, шановуючи Героїв Небесної Сотні, згадуємо тих всіх, які, можливо, сьогодні не мають можливості тут, а більше на східних рубежах, бути з нами. Які у 2013 році доленосно вирішили долі нашої держави, починаючи з Європейського Майдану. Майдан у кожному селі, районі міста. Схилимо голову перед Героями Небесної Сотні.
схилімо голову перед тими людьми, які віддали, перед світлою пам'яттю, які віддали своє життя, щоб Україна була вільна, незалежна. І схилімо голови перед тими людьми, які сьогодні борють Україну від російського агресора-окупанта. Слава Україні! Спільними грамотами Надвірнянської районної ради, Надвірнянської районної державної адміністрації та Надвірнянської міської ради за утвердження християнських та демократичних цінностей, проявлену мужність під час подій Революції Гідності, відстоювання прав і свобод людини та з нагоди Дня Гідності та Свободи нагороджується Ломпас Тарас Миколайович. Такою ж грамотою нагороджується Іванюк Михайло Михайлович. Такою ж грамотою нагороджується Остапчук Юрій Ігнатович. Такою ж грамотою нагороджується Саврук Марія Юріївна. Нагороджується Павлик Василь Дмитрович. Микитюк Дмитро Богданович. Голубчак Василь Михайлович. Такою ж грамотою нагороджується Мельник Юрій Іванович. Нагороджується Іваночко Василь Васильович. Такою ж грамотою за утвердження християнських та демократичних цінностей нагороджується отець Іван Гедзик. Сьогодні ми зібрались тут, щоб згадати оті буремні події, які починались ще рівно 4 роки назад. А чи пам'ятаєте ви оте гасло, яке було тоді 4 роки назад? Що ми вимагали? А ми вимагали банду геть! Пам'ятаєте, було? А хіба щось змінилося ці 4 роки? Банда далі є. І знову ж таки вимагаю банду геть! Товариство, це не просто сказані слова. Це є пам'ять про те, що влада не зробила ніяких висновків, абсолютно ніяких. Ми прийшли на Майдан, щоб відстояти свою гідність. Діти прийшли на Майдан, бо діти хочуть нормально жити. Діти, студенти наші. І ті негідники, які прийшли до влади після Революції Гідності, далі повторюють ті самі помилки. Тому я радив їм зробити висновки. Я не буду багато говорити про них, адже вони того не вартують, щоб їх згадувати. Вони мають самі зробити висновок з того всього, що я зараз говорю. Але я б хотів нагадати вам, як починалися ті всі події. Події, які називались зразу Євромайданом. Після 30-го називались Майдан і частково танцюючий Майдан. Я хочу нагадати, коли почалася Революція Гідності. Революція Гідності почалась, товариство, 1 січня 2014 року, коли Рада Майдану заборонила українським націоналістам вшанувати славного героя України Степана Бандеру, і ми пішли маршем по всьому Києву. 15 тисяч українців зібралися в один марш, і на Майдані не лишилось нікого, тільки Рада Майдану. 10-15 чоловік, тих безребетних лібералів, які служили Льовочкину і бігали доповідати, що робиться. Я пам'ятаю це товариство, бо я там був присутній. Ніхто мені не розкаже, як воно було. Саме тоді Юрко Сиротюк, депутат Верховної Ради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», назвав це ту подію в Революцію Гідності. Саме тоді гасло Степана Бандери «Слава Україні» пролунало на весь світ. Саме тоді те гасло пішло по всьому світу. І збулися слова пророка. І скаже один «Слава Україні» і люди вам підхопив. І так і було. Тоді українці зрозуміли, що таке Революція Гідності. І українці зрозуміли, що таке гідність української нації. Українці стали на захист української держави. І це було би, і були би перемогли. Але, на жаль, ніколи в українській нації не стається без того, щоб не було зрадників. І зрадники своє на це показали, бо вони дістали страх, що, можливо, Україна вилізе з того ярма.
якому було сотні років. Тому, товариство, ми маємо ті уроки пам'ятати. Маємо пам'ятати ті роки, які нам нагадали, що ми є гідні отих героїв, які мільйонами гинули за українську державу. Я б хотів, щоб надалі ми не гинули за українську державу. Ми маємо відстоювати ту українську державу, і ті діти, які зараз підростають, оті студенти мають хизуватися тої держави, мають брати користь тої держави. Досить вже гинути за неї. Пора вже її відстоювати. Але щоб цього не було, щоб ми не гинули за цю державу, ми повинні зробити чистку в наших внутрішніх рядах. Адже дуже багато, знову ж таки, тих негідників, які використовують отой адмінресурс, які мають при владі свою користь. Нас довели до того, що ми вже скоро будемо тішитися, що завезли в магазин хліб. Тому що влада завезла хліб, вони будуть собі дивіденди з того робити. Я до чого це сказав? Того, що за наші кошти, за наші податки ремонтують дороги. І вони цьому собі роблять піар. Так, зрештою, товариство та структура, яка бере відповідальність за владу в державі, вона несе в першу чергу за життєдіяльність людей і за обороноздатність людей. Не робіть на цьому собі дивідендів. Не чіпайте собі крила і нас на голову нім. Бо це не ваша заслуга, це заслуга усіх людей, які платять податки і працюють на користь української держави. Тому Революція Гідності нам надала можливість згадати, хто ви є. Ми є українці з великої літери, що ми є люди, які цінують свою націю. Ми відстояли свою ідентичність, показали, що ми можемо боротися. І тому, товариство, саме через чорно-чорний стяг боротьби ми можемо здобути той стяг, це небо і пшениці, прапор перемоги української нації. Тому до перемоги, друзі, роботи дуже багато. Слава нації! Дорогі патріоти, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами святкуємо два свята. Велике християнське релігійне свято – День архістратига Михаїла і велике державне свято – День гідності і свободи. І для мене особисто, а я думаю, для кожного з вас, в цих двох святах є великий символізм. Всі ви знаєте, що архістратиг Михаїл – звичайний ангел, коли гординя змусила сили зла постати проти Бога, сказав, хто як Бог. І так само і в 4-му році, і в 13-му році, коли сили зла постали проти України, ми разом сказали, хто вище нашої свободи, хто вище нашої гідності, хто вище України. І паралелей можна проводити дуже багато. Але звичайний рядовий ангел Михаїл мав колосальну силу духу. Люцифер, проти якого він повстав, був набагато сильнішим, набагато титулованішим. І наші дерев'яні щити, а я знаю, що практично всі, хто тут є, були на Майдані. І якщо не були за дерев'яними щитами, то були поруч. Ті дерев'яні щити стояли проти справжніх куль. Тоді палали не тільки багаття на майданах України, тоді палали наші очі і наші серця. Тоді ми боролися за майбутнє, тоді ми боролися проти приниження свободи, проти приниження гідності, проти спроби вкрасти наше майбутнє. Тоді кожен з нас був тим архістратигом Михаїлом. Пройшло 3 роки. Я знаю, що є розчарування. Я знаю, що не виправдали ті люди, яких ми привели до влади, наших очікувань. Не їм дали безвіз, а нам. Не вони будують, як каже Михайло Степанович, дороги, а ми. Але чи стали ми гідні всередині, чи гідність нації зросла і зберіглася після революції? Я думаю, що так. І що би я хотів сьогодні, щоб ми всі з вами все-таки подумали і зробили для себе якісь підсумки. Тому що, будучи християнами, ми приходимо регулярно до сповіді і думаємо, що ми зробили не так, обіцяємо покаятися, щось робимо, якось виправляємося. Чи як українці ми теж з вами робимо той патріотичний і спецсовісті, то збереження національної української гідності. От я хочу, щоб сьогодні ми подумали про те, чи гідно ми живемо як українці.
чи подолали ми внутрішню корупцію, толерантність до таких злочинів, які, як якісь паразити, висмоктують кров з нашої України. Чи віддали ми належну шану всім, хто загинув на Майдані, всім, хто загинув на Сході в московсько-українській війні? Чи залишаємося ми українцями на чужині? Чи не зраджуємо ми рідну українську мову? Чи не зраджуємо ми рідну українську культуру? Чи горимо ми тим вогнем, яким ми горіли в часі революції? Я знаю, що ті люди, які тут на цьому Майдані, вони прийшли за власною волею і з бажанням будувати кращу Україну. І ця воля, вона має бути передана іншим людям. Я знаю, що все у нас вийде. Я знаю, що крок за кроком, оці 26 років ми йдемо вперед. Це йдеться тяжко. Але тепер, як казав Іван Миколаївич Гурбак, уже мільйони готові воювати і тисячі готові померти. Я вірю, що ми переможемо, і я ще раз прошу вас, живіть гідно, як українці, і все у нас вийде. Слава Україні! Варто також пам'ятати, що обраний українцями шлях, хоч і важкий, але не зворотній. Події, які почалися біля монументу Незалежності увечері 21 листопада 2013 року, тривають і досі. Гідність не купиш за жодні гроші. Я горжуся тим, що саме українська молодь, вона є рушійною силою України. Саме студенти, вони від них почалися самі початки. Саме надвірнянські студенти, вони брали участь у різних мітингах, у різних віче. Вони захищали і відстоювали на майданах, у холодні морози, коли батьки за них дуже сильно переживали. Але вони доказали, що молодь – це початок України. Ну, для мене цей день означає, по-перше, це, що кожен українець хоче виявити свою гідність і показати, що українець ніколи не стане рабом, а Україна ніколи не стане на коліна. Тими діями, що відбувались на Майдані, українці хотіли показати, що не словом, а ділом. І саме тому започаткували таку дію на Майдані. Ще хочу сказати, що на Майдані не мало значення, якого ти кольору шкіри чи яка в тебе релігійне віросповідання. Там відстоювали одне – майбутнє для своєї держави, майбутнє для себе та своїх дітей. Батьки, студентство вийшло і хотіло зробити так, щоб вони жили у вільній країні і з перспективою в майбутньому. Артеме, можна питання? Ви з Кропивницького. Скажіть, будь ласка, які настрої у Центральній Україні? Звідки ви родом? Раніше настрої були трошки менше, ніж такі патріотичні. Зараз стан значно кращий, адже з 2014 року змінилося багато. Українці почали потрошки встановлювати ці традиції, патріотичні свята почали відзначати. Більше стало національного кольору, тобто прапорів більше стало з'являтися і вже частіше почала лунати українська мова в межах Центральної і Східної України. Мав щастя бути присутнім до народження нової української держави, бо я думаю, що саме з початком Революції Гідності почалася якраз і нова ера для України. Тоді почалося розуміння, що таке волонтерський рух, тому що це робилося все коштом і зусиллями людей, простих підприємців, студентства, кожного громадянина України, котрий переживав за цю країну. І я гордий з того, що все-таки довелося мені бути і на першому Майдані, і на другому Майдані. Не певен, що ми досягли всього, чого прагнули, бо, знову ж таки, в тому проміжку історії це маленький відрізок часу. Україна перебувала під ярмом загарбників і під впливом Росії сотню років, і не одну. І зараз зразу отримати перемогу, будемо реалістами, це важко. І не одного дня і не одного року ця справа. В цей день хочеться згадати і хлопців, котрі були зі мною поряд на Майдані, згадати тих, хто загинув. Найкращого мого друга, хлопця, з котрим я познайомився на Майдані, Сергія Дідича, він був у нас сотником.
До сих пір мене дивує цей чоловік, оскільки такої сили духу, такого патріота я ще не бачив. Шкода, що загинув, але він зараз в Небесній Сотні і, думаю, молиться і за нас, за Україну, щоб все в нас все-таки сталося так, як має бути. Згадується також якось і своє друге народження, бо таки в лютому місяці ледве вижив під кійками Беркуту. Згадується і, знову ж таки, ті побратими, котрі були поряд зі мною. І ота щось нове, зародком чого було і на першому Майдані, і от другий Майдан, коли оцей дух український, він піднявся вже просто до небес. Це є настільки самопожертва, і це було і видно в очах тих людей, котрі були поряд, і вилилося в ту самопожертву ті смерті Небесної Сотні. Не знаю, важко мені якось. Я думав, що з часом, коли це вже четвертий рік, що цей день для мене буде з часом якось прийматися легше, не те, що легше, а якось я зможу це згадувати спокійніше. Якось воно так не стається. Все-таки ці події, які б вони в часі не віддалялися, вони постійно свіжі, як свіжі рани, і вони відчуваються гостро, болюче. Але з надією на те, що все-таки Україна з такими людьми, як зараз, з тим натхненням, з цим розумінням, що перемога має бути за нами. Я думаю, що Україна переможе, і ми гідні того, щоб жити в кращій європейській країні. Слава Україні! Ви питаєте, що для мене означає сьогоднішній день? Ну, ви знаєте, ви бачили сьогодні, скільки оголошували прізвищ майданівців, яких хотіли нагородити грамотами, так? І, напевно, більшість із них не було сьогодні на Майдані і не отримали ці грамоти. Це є якраз результат тієї влади, яка сьогодні прийшла на краю Майдану. Тому що люди десь дійсно розчарувалися, люди побачили, що за те, що вони боролися, сьогодні десь знівельовано. Ми бачимо, як колишні риги об'єдналися з теперішніми баригами, які прийшли до влади і які абсолютно втратили страх. Ну, очевидно, в них Бог забрав розум, тому що вони дійсно роблять ті самі помилки. Ми добре розуміємо, що олігарх Ахметов, напевно, нічим не відрізняється. Ми вже тепер розуміємо від олігарха Порошенка, від олігарха Фірташа. Ми всі добре розуміємо, що вони всі заодно, вони зараз роблять все те для того, щоб зберегти свої статки. Але що думаю особисто я? Ну, особисто я ніколи не розчаруюся. Особисто я знаю, що ті побратими, з якими я стояв на Майдані, також не розчаруюся. Я вірю, що і цей режим впаде, і революція гідності обов'язково завершиться, і ми обов'язково переможемо. От якраз сьогодні ми збираємося в дорогу, там стоїть наш бус, завтра ми вирушаємо на схід. Це і є продовження тої революції гідності, бо сьогодні війна триває, і завтра ми поїдемо до своїх побратимів. І я щиро вірю, що ми переможемо, і революція гідності завершиться перемогою української нації. Слава Україні! Сьогоднішній день – це горе для матерів, для дружин, для дітей. Це сльози. І я вважаю, що пишності святкування цього свята не повинно бути. Ми повинні святкувати тоді, коли буде повна перемога. І чому я стараюся обходити всякі святкування? Тому що кожне святкування, коли люди радіють, мене приводить до сліз. Хоч я жінка міцна, на передовій не плачу, а тут хочу плакати. Так що?
Небесна сотня, воїни російсько-української війни, волонтери, кримські татари, українці та представники інших національностей, що сидять у путінських тюрмах за свою ідею, довели, що гідність у них є. Свободу треба виборювати, а виборовши – відстоювати. Про це говорить історія. І про це треба пам'ятати.